Вадимом Денисенком, радником міністра внутрішніх справ. Він з нами на зв'язку. Вадима, вітаю. Доброго ранку. Хотілося б дізнатися, яка оперативна ситуація після ночі. І в першу чергу, якщо чесно, цікавлять Ізюм і Маріуполь. Ну, ніч була традиційно складна. Традиційно ми чули вибухи в Харкові. Під Києвом, в принципі, і зараз чути роботу нашої артилерії. Це, перш за все, західний і південно-західний напрямок. Якщо ми говоримо про Маріуполь, то в Маріуполі вчора вдалося в одному з локальних боїв дещо відкинути росіян і захопити, і розбити, точніше, кілька одиниць техніки. І під Ізюмом також вдалося зробити невеликий контрнаступ і дещо відкинути росіян. Тому що, нагадаю, що Ізюм – це один із ключових напрямків для російської армії, тому що це дорога на схід, дорога на Донбас. Також хотілося б дізнатися, чи є якісь новини стосовно викрадених мерів Мелітополя і Дніпрорудного, тому що це якась нова тактика окупантів російських. Ну, на жаль, в принципі, тільки те, що нам було відомо до цього, тобто ми знаємо, що їх викрали, ми знаємо про те, що їх змушують, наскільки ми розуміємо, в принципі, робити певні політичні заяви. Ну, пам'ятаємо, що мелітопольського мера звинувачують в співпраці з правим сектором. Ну, що є абсурдом, але для російського телебачення це красива картинка, і це потрібно, я так розумію, що їм для російського телебачення, щоб вони показували про звірство хунти, яка працювала на правий сектор і мирних жителів Мелітополя там змушувала невідомо до чого. Ну, і знущалась над мирними жителями ЛДНР. Але якщо говорити про те, що це нова чи стара тактика, насправді це абсолютно зрозуміло для них тактика, іншого нічого вони ніколи не вміли робити. І хотів тут сказати, що на рівні керівництва держави ведуться, наскільки я розумію, переговори, консультації з на найвищому рівні з різними лідерами світу для того, щоб допомогти мерам Мелітополя і Дніпрорудного, для того, щоб світ також включився в звільнення цих людей. Тому що ми розуміємо, що це просто викрадення, і інакше це не називається. Ну, але виглядає так, що порівняно з 2014 роком категорично поменшало людей, готових ставати колаборантами. Ну, станом на вчора, на ранок, тобто, в принципі, ми не маємо просто новішу інформацію, але цифра буде і так зрозуміла. Відкрито всього 38 проваджень по державній зраді. Тобто, по суті, лише 38 людей за ці 17 днів війни, по суті, прийшли на сторону ворога. Тобто, про що ми можемо говорити далі? Тобто, звичайно, в 2014 році там цілими райрадами, міськрадами і облрадами здавалися. Зараз цього теоретично навіть немає. Тобто, ми розуміємо, що фактично в усіх регіонах України вони не можуть ніде знайти ніякого, не те, що мера, вони поки що не можуть знайти навіть секретаря міської ради, навіть серйозного керівника комісії. Тобто, приклад Мелітополя показує, що вони знайшли просто депутатку. Ну, і то ми розуміємо, хто ця людина, вона помічниця колишнього депутата Балицького, людина, яка з георгіївськими стрічками після 2014 року ходила. Тому в даному випадку ми чітко розуміємо, що насправді їм неймовірно складно знайти, зачепитись за будь-яку можливість легалізації чи легітимізації, точніше, на цих територіях. В принципі, це справді це величезний наш прорив, це величезний рівень морального духу, рівень небажання співпраці з ворогом, ну, звичайно, просто він надихає. Ну, це аргумент для тих, хто казав, що від 2014 року нічого не змінилося на півдні і на сході України. Добре, стосовно півдня ще одне запитання. Це найскладніший, напевно, наш напрямок воєнних дій. І вчора секретар Ради нацбезпеки і оборони пан Данілов казав, що росіяни готують таки потенційно висадку десанту під Одесою і в самій Одесі. Щось про це відомо ще більше? Ну, в принципі, вони, згідно із тими даними, які є офіційними, які оприлюдюють інші розвідки, звичайно, Одеса залишається одним із для них із найважливіших напрямків, тому що без Одеси вони не отримують сухопутного коридору до Криму. Тому, власне кажучи, розуміючи про всю складність боїв під Миколаєвом, не виключається варіант, що вони будуть пробувати обійти Миколаїв, будуть пробувати з однієї сторони йти на схід, а з іншої сторони
для відволікання частини наших частин, для того, щоб ми, в принципі, були сковані на цих територіях, вони будуть пробувати штурм Одеси. Проте говорити про те, що це от, ну, операція там сьогодні настане, звичайно, думаю, що навряд чи так можна говорити. Але теоретично ми розуміємо, що вони можуть це планувати, що вони хочуть відрізати нас від не тільки від Азовського, але й від Чорноморського басейну і від всіх чорноморських портів. Ну, теоретично, звичайно, можуть, але ми не хочемо. Ну, дякую. Ми до цього готові. Так. Дякую, Вадиме, за такі ранішні включення в ефір. Сподіваюся, день буде позитивним для всіх нас. Дякую. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ, був з нами на зв'язку.